Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ах ти ж! Стріляли точно? У них у дворі. Як тільки я почула постріли, я одразу побігла до вас. Хтось заходив у будинок? О, ніщо ви. Страшно. У районі орудує банда. От гади. А Маруся де? рік, Миколаївська область, селище Жовтневе. Любов і Павла Іванченків убили у їхньому будинку. Вона шкільна вчителька, він заступник голови райвиконкому. Виховували трирічну доньку Марусю. Павло – колишній офіцер-фронтовик, орденоносець. У 44-му році був командиром батальйону, який воював у цих краях, визволяв Жовтневе. Дійшов до Праги. Дочка Маруся 44-го року народження. Зі слів Люби, батьком дівчинки був героїчний підпільник Іван Сергієнко, якого вбили гестапівці ще до народження Марусі. У 45-му році Павло приїхав у Жовтневе, познайомився з Любою, одружився і удочерив дівчинку. Усе було схоже на те, що на будинок напала банда, яка вже не один рік орудувала у Миколаївській області і у сусідній Херсонщині. Єдине, що не вписувалося у звичайну картину злочину – це зникнення трирічної Марусі. А може бути таке, щоб дитини тут і не було? Тобто віддали бабусі чи… Ні, в них нікого нема. Подруга розповіла, що всі Любані родичі загинули на війні, а родичі її чоловіка жили на Амурі. І це лялька. Павло привіз її з війни, Маруся її з рук не випускала. Що там, Ксенія Сергіївна? Є відбитки? Так. І господарів, і чужі. Раніше ці грабіжники нікого не вбивали. А може господар опирався? А може це не вони? Ми перевіримо ці пальчики з відбитками, що фігурують в інших справах. Василь Павлович, іди на поговори з сусідами загиблих. Маєте що сказати, Євген Петрович? Ну, що сказати. Причиною смерті були точні постріли в голову з вогнепальної зброї. У кожного по одній рані. Коли достану кулю, точно на звукалібр. Не схоже, щоб вони опиралися. Час смерті? Десь 2 години тому. І вони опирались. Є свіжі гематоми. Шукали гроші. Це їх весільна фотографія. Вона висіла на стіні. І була ще одна. Марусі. Подивіться уважно. Чи не зникли якісь коштовності?
Я можу сказати тільки те, що знаю. У серванті господарів лежала шкатулка з німецьким золотим годинником і каблучкою, але вона зникла. І був перстень зеленим каменем. Дорогий, трофейний. У загиблих були гроші? Так, але я не знаю ніде, ні скільки. І ще у Павла був чорний шкіряний портфель. Він завжди носив його з собою на роботу. Зараз я ніде його не бачу. Сусіди сказали, що грабіжники втекли на мотоциклі з коляскою. Вони зможуть опізнати злочинців? Ні, на дворі вже було темно. Сусіди запам'ятали тільки те, що їх було багато, а коляска схожа на вантажну. Я тут закінчила, піду попрацюю зі слідами від мотоцикла, поки їх не затоптали. А Павло був знайомий з таким мотоциклом? Іван. Він працює у колгоспі Леніна на заготівлю. Добре. Василь Павлович, знайди мені цього Івана. Сищики дізналися, що власником мотоцикла був мешканець села Балабанівка, що за 10 кілометрів від Жовтневого, Іван Гусєв, заготівник у тамтешньому колгоспі. Громадянка, чекайте. Що сталося? Ви тут живете? Ні, я проїздом зайшла купити молоко для дитини. Вибачте мене, чекає чоловік. Бачу, купили. Отже, хазяїн вдома? Так, але у нього не всі дома, тож будьте з ним обережні, добре? Що ви маєте на увазі? Відкривай! Вибачте, я маю йти, в мене голодна дитина. Міліція, ану кінь сокиру! Стій! Пустіть мене, менти погані! Ма! Ма! Не підходьте, громадянко, ми затримуємо його. Та забирайте його, хай же й додому не вертається. Можете розстріляти. Івана Гусєва затримали, але мотоцикла у дворі не знайшли. Мати затриманого розповіла, що вчора він їздив у Миколаїв, продав мотоцикл, а потім усю ніч пиячив. У Гусєва в будинку знайшли ось цей чорний портфель, що належав убитому Павлу Іванченку. Його впізнала подруга вбитої вчительки. Там було 8750 рублів новенькими купюрами 1947 року. І золотий годинник убитого. На портфелі і годиннику були відбитки Гусєва. Усе це могло свідчити про його причетність до вбивства. Мати Гусєва сказала, що ніякої трирічної дівчинки не бачила і нічого про неї не чула. Вона лише стверджувала, що цілу ніч ховалася від п'яного сина. Коли Іван Гусєв протверезів, слідчий викликав його на допит. А що? Зізнаватися будеш? Про що? Про що? А ти здогадайся. Даю підказку. Двоє вбитих. Вкрадені речі тебе. І якщо ти не хочеш розстріл, кажи, де дівчинка? Маруся, маленька, де? Та ви що? Я ж любив Павла Михайловича як батька. Я б ніколи цього не зробив. Твої відбитки є в будинку загиблих. Так, я туди приходив, а Люба завжди мене кликала до столу. Що треба сьогодні вночі? Не пам'ятаю. Я дізнався, що моя жінка хоче мене кинути. Я напився. От і все. А де твій мотоцикл? Як це де? Дома у дворі. Його там нема. Як це нема? Твоя мати сказала, що ти вчора його продав. В Миколаєві. Я? Не може бути такого. Звідки у тебе портфель грошей, годинник Іванченка? Я все поясню. Я все поясню. У власному домі знайдено застреленим Любов та Павла Іванченків. Вона шкільна вчителька, він заступник голови райвиконкому. Перед смертю подружжя били, на тілах лишилися свіжі гематоми.
Зникла донька, трирічна Маруся. Також з дому вкрали цінні речі. У будинку знайдені відбитки пальців невідомого. На подвір'ї сліди від мотоциклу. Такий був у жителя сусіднього села Івана Гусєва. Коли сищики завітали до нього, Іван перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Його мати повідомила, син продав мотоцикл і усю ніч пиячив. У Гусєва знайшли зниклі речі вбитих. Але Іван не міг нічого пригадати. Звідки у тебе портфель грошей, годинник Іванченка? Я все поясню. Павло Михайлович подарував мені цей годинник за послугу. У нього були гроші, багато грошей. А потім ця реформа, хай йому грець. Після війни у населення була величезна грошова маса, яку необхідно було вилучити, щоб перебороти наслідки воєнної інфляції. Тому 14 грудня 1947 року було прийнято постанову про грошову реформу. Купюри старого зразка обмінювали на нові. Гроші міняли за різним курсом – до 3000 рублів один до одного, до 10 – один до півтора, понад 10 тисяч – один до двох. Гроші обмінювали лише протягом 2 тижнів. Незадовго до початку реформи найпрозорливіші громадяни, які мали великі суми грошей, намагалися убезпечити свої заощадження. Купували меблі, золото, промтовари. А ще забирали внески з Ощадкас, дробили їх на невеликі суми і протягом 2-тижневої реформи знаходили способи обміняти ці гроші через своїх знайомих, у яких було небагато заощаджень. А Павло Михайлович не міг сам це обміняти. От я йому й допомагав через його знайомих. Ну от, ти вже зізнався в обмані держави. Сідай. Та я тепер можу зізнатися в чому завгодно, коли таке діло. Але я нікого не убивав. А коли ти повинен був віддати гроші? Сьогодні. Он як! Сьогодні! Але ж їх нема вже кому віддавати! Це ж так зручно! Та й про грошики ніхто не знав, крім тебе! Це мотив, Гусєв! Який мотив? Мотив у Льоні Утьосова. А я фронтовик. Із своїх не вбиваю. Мотив – це майже 9 тисяч. Величезні гроші. І ти подумав, а може ці Іванченки не такі вже й свої? Так? Я тебе в останній раз питаю. Де дівчинка? Я нічого про це не знаю. Не знаєш, кажеш. Ну, добре. Посидиш в камері, подумаєш. Черговий! Забери. Микола Степанович, орієнтування розіслане. Народ у нас пильний. Будемо чекати. Наступного дня у справі з'явився новий речдок – перстень із зеленим каменем, вкрадений з будинку Іванченків. Дільничний із села Галицинова побачив в одного селянина каблучку, що фігурувала у міліцейських зведеннях. Оперативник Федоренко виїхав у це село, щоб поговорити з новим власником персня. О, будь ласка, дорогенькі. Громадянин Касько? Що ви хочете? Міліція. Говорити про перстень. А що тут говорити? Дільничий вже забрав його в мене, оформив вилучення. Мені тепер що, підтертися цим вилученням? Звідки у тебе каблучка? Я її виторгував, чесно, за свиню. Не бреши, свиня тобі важливіша. Нащо тобі перстень? Ходить з ним на танці? Ти дурило, хоч і міліціонер. На чорний день, ясно тобі? Один пацан запропонував мені новенькі гроші за свиню. А хто ж відмовиться від такого? Ну, я й продав йому свиню. Скільки тут? 1000. Скільки? 1,5 давай. Та ти що, здурів? Більше нема. Ну, нема, так і свині нема.
Завжди. Ось. Візьми цю каблучку. Оця? Так вона не варта 500. Вона коштує 1000 рублів. Це довоєнна цяцька. Що, крадена чи що? Не хочеш, не бери. Добре. Віддам тобі свиню. Забирай. Посадив Маньку на підводу і поїхав. Хлопець був один. Може, з ним були якісь люди чи дитина? Яка дитина? Був один. Ти знаєш, куди він поїхав? У бік Миколаєва. До Миколаєва ще 2 села по дорозі. У свині були якісь особливі ознаки? Ти що, смієшся? Ні. Пляма якась. Або вухо розірване. Ну, вона вся в гімні. Ну, а що? Жартівник. Збирайся. Зі мною поїдеш. Опишеш нашому художнику. Кого? Свиню? Покупця. Слідчий Гризлов приїхав до моргу, щоб забрати результати судмедекспертизи. Євген Петрович. Ось, Микола Степанович, як я і казав, кульове поранення. Ага. Миттєва смерть. Ага. І ще дещо. Так. Так. Що? Тобто як це не народжувало? Я тобі пишу, як кажуть медики, а ти не питай мене про таке. Стривай. Якщо загибла не народжувала, то це не її дитина. Ну правда, я ж перевіряв. Чоловік не був батьком, він її вдочерив, а жінка, жінка була матір'ю. Знаєш що, я можу покликати Хачатуровича. Правда, він з похмілля, але чудово патологоанатом. Він точно скаже. А поклич. Євген Петрович, ти не ображайся, але мені треба, щоб без помилок. Інший патологоанатом підтвердив висновки судмедексперта. Слідчий вирішив негайно поїхати до подруги вбитої, щоб детальніше дізнатися про життя Люби. Василь Павлович, де ви ходите? Тут такі новини. У мене теж є новини. Я був щойно на кордоні, на в'їзді до Миколаєва. Знайшов свідка. Він бачив, як підвода зі свинею поїхала в бік Балабанівки. Балабанівки? Так, доведеться знову туди їхати. Давай так. Ти йду в Балабанівку, а я в Жовтневе. Дещо перевірити. Добре, але спочатку я зайду до художника. Дуже надіюсь, що він встиг намалювати портрет покупця свині. Давно ви знаєте Любов Іванченко? Не дуже. Ми познайомились у липні 45-го. Були сусідками по вулиці та працювали в одній школі. Вона була веселою, доброю людиною. Всі її любили. Лідія Миколаївна, а може Люба вам колись зізнавалася, що Маруся їй не рідна дочка? Та ні. То, може, ви пригадаєте щось особливе стосовно дитя? Було. Коли Павло приїхав у селище, я вперше його побачила. Маруся, капризує, йди додому, я сама все зроблю. Справді, дякую, Люда. Вона дуже голодна. Я що, не розумію? Здравствуйте, Люба. Це ви? Я. Так на маму схожа. А
півроку як. Я зараз. Ліда, я вже можу йти? Та, звісно. Дякую. Ходімо. Мене здивувало, що він одразу взяв Марусю на руки. І я не зовсім зрозуміла, що значить півроку як. Але всяко буває. Подруга розповіла, що Павло гостював у Люби. Потім вони одружилися. Він удочерив Марусю. Вони любили один одного. Ясно. Якщо пригадаєте щось іще, приходьте. Наша землячка Харитонова героїчно загинула на фронті. Саме Люба настояла, щоб нашу школу назвали на її честь. Шкода. Красива жінка. У Балабанівці одна тамтешня жіночка згодилась показати, де вчора різали свиню. Ось що. Так це ж двір Гусєва. Правильно, Григорівна. Це його мамка. Учора свиню зарізала, а м'ясо сусідам не продала. А що, повинна була продати? Ну, у нас так заведено. Хто ріже, той продає. Що ви хочете? У нас є запитання. Якщо про Ваньку, я все сказала. У нас про свиню. Ви різали вчора свиню? Ну, різала. Але ж м'ясо я не продаю. Хто вам її привіз? Ніхто не привіз. Я різала свою свиню. Де брешня твоя в хліві? Куди зібрався? Що тобі треба? Ваша свиня занадто гучна, як для мертвої. Вон як хрюкає. А може в мене дві свині? Я що, мушу тобі звітувати, га? Добре живете. У тебе одна свиня! Слухай, ти, іди вже додому. Тобі недовго жити лишилось. Недовго! Я, може, того й перед смертю хотіла сало поїсти. Я в тебе попросила. А ти що мені сказала, га? Звідки свиня? Я знаю, звідки. Це Яшка привіз. Якщо вчора в селі об'явився Тімка Чесноком, то Яшка тут. Це її молодший син. Нема його тут. То то передачку передав. Якщо сам не може зробити, то не дружок помагає. Знаю я. Я все знаю. Ті, стрілятиму! Падла! Мент поганий! Затриманим виявився Тимофій Чесноков, мешканець села Балабанівка, найкращий друг Якова Гусєва, молодшого сина Марії Григорівни. Яків давно не жив з матір'ю, односельчани подейкували, що він займається бандитизмом і мешкає десь у Миколаєві. Син регулярно допомагав матері грошима та продуктами, передавав їх через свого дружка. Відбитки пальців Чеснокова порівняли з відбитками, що фігурували у багатьох справах стосовно грабежів і розбоїв у Миколаєві і Миколаївській області. Відбитки і перстень із зеленим каменем з будинку вбитого подружжя Іванченків свідчили про абсолютний зв'язок підозрюваного з убивством. Тимофій Чесноков погодився співпрацювати зі слідством і назвав імена учасників банди. Так, отже, Яков Гусєв у вас головний. А що до його брата? Іван, чому його немає в списку? Ванька? Ви що? Він з Яшкою як кішка з собакою. Його ніколи не було з нами. Дивно. А от його мати сказала, що саме він і міг вбити. Та вона заради Яшки може сказати, що завгодно. Нікого не пожаліє. Ну, добре. А тепер про головне. Де дівчинка? Не знаю. Ти брешеш, Тимоша! І це погано! Тобі загрожує строк. І за дівчинку сам розумієш. Вона жива.
Ризлов. Так. Як це? Добре. Принесіть. Марусю бачила в Херсоні на базарі. Разом із нею була жінка. Її затримали? Ні, вона втекла. Але є її портрет. Дівчинка жива. Ми вже знаємо. Зараз вона у Херсоні, разом із якоюсь жінкою. Ця жінка була разом із вами під час нападу? Це вона викрала дівчинку? Кого ти боїшся? Яшку чи цю бабу? Хто вбив подружжя Іванченків? Та ми з Яшкою ніколи не вбивали людей! І тоді не збиралися. Це все та баба. Зойка. Прізвище? Не знаю. Вона влюбилась у Івана, жила з ним як дружина, а тоді кинула Ваньку та причепилась до Яшки. Я її бачив, коли затримував п'яного Гусєва. Громадянка, чекайте. Що сталося? Ви тут живете? Ні, я приїздом. Зайшла купити молоко для дитини. Так, здається, я також її вже бачив. Наша землячка Харитонова. Героїчно загинула на фронті. Самолюбе настояла, щоб нашу школу назвали на її честь. Так. Це Зойка. Давай їй адресу. Швидко. Яшкіна тітка живе в Херсоні, на Воїнці. Адреси не пам'ятаю, але Григорівна знає. Сейщики перевірили особу Зої Харитонової. Вони встановили, що її дійсно колись вважали зниклою безвісти. Але Зоя вижила у битві під Прагою, протягом року лікувалася в госпіталях, потім повернулася в Україну, після чого її сліди загубилися. Сейщики порівняли факти її біографії з інформацією про Любу і припустили, що Зоя могла бути матір'ю Марусі. Оперативник Федоренко негайно поїхав у Херсон до тітки Якова Гусєва. Тітка Гусєва зізналася, що Яшка і Зоя купили квитки на поїзд до Сімферополя і щойно поїхали на вокзал. Чого ти плачеш? Ми зараз з тобою поїдемо на паровозику, чуєш? Маруся, якщо ти будеш плакати, тебе забере дядя міліціонер. Перестань, я тобі кажу, перестань плакати! Маруся, перестань плакати! Молодший сержант Лаврик, громадянко, пред'явіть, будь ласка, ваші документи. А що сталося? Дитина, чого плаче? Вона втомилася і хоче спати. Маленька, скажи, будь ласка, а чому ти плачеш? Зойка, тікай! Радості! Отже, Яків Гусєв. 10 нападів. Докази є. Але останній напад із вбивством і викраденням дитини. А це 25 років тюрми. Говорити будеш? А ти доведеш, що це я стріляв. Ось експертиза. Кулі з твого нагану. Для суду цього достатньо. Зоя тебе використовувала, так що мовчати немає сенсу. Давай вже, кажи. Хто вбив подружжя Іванченків? А що каже Зойка? Так, це я їх вбила. Бо мала право. Повне право. Ці люди вкрали мою дочку. Маруся твоя дочка? Так, моя. І я дружина Павла. Ой. Чиєю дружиною ти тільки не була? Василь Павлович. Тобі важко зрозуміти. А в нас була любов. Справжня любов. Як ви познайомилися з Любою?
Батальйон, де я служила разом з Пашою, у квітні 44-го року стояв у селищі Лимани. В резерві. І ми оселилися в будинку Люби. Я була на 9-му місяці вагітності. О, Боже, ну що ти стоїш? Клич лікаря. Давай, іди звідси. Люба, а якщо у вас це, ну, почнеться зараз, то що? Та, йди ти вже! Вже! Люба, поки його немає, послухай мене. Послухай мене, Люба. Не хвилюйся, не хвилюйся. Зочка. Я чула, батальйон через 2 дні вийде звідси. Ти можеш залишатися тут з дитинкою. Місця не всіх вистачить. Та я не про то. Зараз війна, розумієш? Як же там Паша без мене? О, Боже, як больно. Люба, я вирішила, я піду з ним. Як з ним? А дитинка? Хай вона поки побуде з тобою. А коли переможемо німців, ми повернемося і заберемо її. Вона проводить тут недовго. Молоко, молоко! Та візьмеш коров'яче. О, Боже, пообіцяй мені. Пообіцяй, будь ласка. Обіцяю. Обіцяю. Тільки я хочу повернутися додому, в Жовтневе. Там мене шукай. Добре. Я народила Марусю. Через 2 дні поцілувала і пішла воювати. Разом зі своїм підполковником. У власному домі знайдено застреленими Любов та Павла Іванченків. Вона шкільна вчителька, він заступник голови райвиконкому. Перед смертю подружжя били, на тілі лишилися свіжі гематоми. Зникла донька, 3-річна Маруся. Слідство встановило, Люба не була рідною матір'ю Марусі. Її у 44-му році народила польова дружина Павла Зоя Харитонова. На час розслідування вбивства жінка була пов'язана із бандою грабіжників, які орудували у ті часи у Миколаївській області. Вона зустрічалася з одним із членів банди Яковом Гусєвим. Виявилося, після війни Іванченко повернувся до Люби і сказав, що Зоя загинула. Подружився із нею. Зоя помстилася подружжю, убила їх та забрала свою дочку. Я народила Марусю. Через 2 дні поцілувала і пішла воювати разом зі своїм підполковником. Пам'ятаю, під час бою був дуже сильний вибух. Я впала, на мене наче земля посипалась. Втямилась вже через тиждень у госпіталі. Після перемоги я почала шукати Пашу, але не знайшла. Думала, що він помер. Вирішила поїхати до своєї дочки. Я приїхала. Ах ти ж! Он ти як! Я тобі зараз покажу! Налякала! Ах ти ж! Іди до мене! Зоя? Ти мене навіть не шукав. Мені сказали, ти померла. Я не знав. Зоя, заходь. Посидимо, поговоримо, вип'ємо. Бачу, що в них любов, сім'я.
Я ж там була зайвою. Пам'ятаю, як йшла по вулиці, плакала. Нічого не бачила. Тихо. Ти дурепо, де твої очі? Що таке? Хто спомачиш? Так. Ти. Не дібай мене! Заспокойся, звідки ти? Пішли. Заспокойся. Поп'ємо, заспокойся. Все буде добре. Ваня привів мене додому. Я там лишилася. Думала, поживу трохи, поки не придумаю, що далі робити. До чого тут Яша? Брат Івана. Якось вночі я пішов до матері. Там була Зойка. Влюбився в неї. Матері відразу сказав, що відіб'ю її у свого брата. А вона не заперечувала. Навіть благословила. Григорів не хотіла, щоб Яшка припинив займатися бандитизмом і повернувся в село додому. А я сподобалася їй, як невістка. Я розказала їй про свою дитину. Вона підказала, як можна повернути її і вивезти Яшку з Миколаєва. Звідки? Подобається. Думаєш, я не знаю, звідки? Ти ж бандит. Ти що? Гарний подарунок, але мені потрібно інше. Якщо зробиш це, то буде твоєю. І брата мого кинеш? Так, кину. Проси, що хочеш. Райкомівського начальника знаєш? Іванченка. Знаю. Ванька часто в нього вдома буває. Ну, я погодився. Мати підказала мені напоїти Івана і вкрасти його мотоцикл. Він дурний, коли випиває, і потім нічого не пам'ятає. А чим її Іван заважав? Він же її син. Ванька – пасинок Григорівни. Вони спокійним чоловіком усиновили хлопчика, але насправді вона його ніколи не любила. Хто ще брав участь у нападі? Друзі Яшки. Поки вони крали цінності, я чекала за дверима. Ми домовилися, що я не буду потрапляти на очі Павлу та Любі. Ми повинні були винести з ойці дитину і хазяїв зв'язати, щоб вони не побачили її. Але все пішло не так. Ви хто? Вставай! Де гроші? Кажи, бо вб'єм твою бабу! Ви їх не знайдете. Мене в тайнику. Показуй! Стій, далі я сам! Зоя? Ти придурок, як ми з тобою домовлялись. Так це ти навела бандитів. І не по гроші. Ти не повинен був мене бачити. Боже, хто там, Зоя? Вона прийшла по Марусю. Не віддавай дитину! Мені тебе шкода, але тебе ні. Якось дуже швидко ти мене забув.
Навіщо ти повернулася з дім Гусєвих? Я ж тебе там побачив. Я не думала, що ви такі спритні. Я повернулася взяти молоко для Марусі в дорогу і попрощатись з Григорівною. А Яків був неподалік? Так, в кінці вулиці на мотоциклі з Марусею. Яка ти дурепа! Люба виховувала твою дитину як свою. І ти сама доручила їй дочку як своїй. Та ми всі свої, поки нічого ділити. Всі свої, поки нічого ділити. Вибачте. Зою Харитонову та Якова Гусєва засудили до 10 років позбавлення волі. Зоя відсиділа свій термін до кінця. Після звільнення спробувала знайти дочку, але Марусю удочерили інші люди, та й сліди Зої загубилися назавжди.